Початку судового засідання очікують батьки загиблого Віталія Гнатишина. Батько тримає у руках портрет сина. З ним приходить на кожне слухання. Це найдорожче, що залишилося. У судовій залі ми нарахували майже 40 осіб. Це однокласники і друзі Віталія Гнатишина, родичі, близькі знайомі, активісти. Вони прийшли підтримати батьків. Суддя Юрій Дзюбановський оголошує про початок засідання. До зали суду по черзі викликають свідків. Свідчення дає інспектор патрульної поліції Ігор Ракочий. 30 червня, проїжджаючи по вулиці Злуки, я отримав виклик на лінію 102. Виклик звучав вбивство. Вийшли з автомобіля і до нас відбігло багато людей. Повідомили, що двоє невідомих, один з них з татуюванням на руці, інший з сумочкою, нанесли тілесні ушкодження, після чого один з них знаходиться в фойє нічного клубу біля охоронців. Ми з Варваруком пішли туди всередину, виявили громадянина Біляшевича, який стояв біля охоронців. Також охоронці показали, що він скинув сумочку і що в даній сумочці є зброя. Суд допитав лікаря виїзної бригади Центру екстреної допомоги Наталію Бабій. Вона госпіталізувала Віталія Гнатишина. На момент приїзду за вказаною адресою бригада номер 11 проводила серцево-легеневу реанімацію. Пацієнт був в кареті швидкої допомоги. Мною було продовжені реанімаційні заходи. І я з іншою бригадою госпіталізувала його в найближчу лікарню, оскільки стан хворого дуже важкий. Коли я прибула, то тиск пацієнта не вислуховувався. Дихання було тільки на штучній вентиляції легень. Суд заслухав покази ще двох свідків, які 30 червня 2018 року були на місці скоєння злочину. Після цього суддя Юрій Дзюбановський повідомив, що 9 лютого цього року закінчується термін перебування Володимира Біляшевича під домашнім арештом. З метою забезпечення належної процесуальної поведінки обвинуваченого Біляшевича вважаю за необхідне продовжити строк дії запобіжного заходу від домашнього арешту із покладенням обов'язків, які на даний час визначені ухвалою про застосування в нього запобіжного заходу від домашнього арешту. Можемо застосувати запобіжні заходи, коли він є домашнього арешту певний час добив. Після 20-хвилинної перерви суддя оголошує постанову. На домашній арешт нічний час відмовити, продовжити обвинувачення Біляшевича Володимира Сергійовича 29 липня 1993 року народження, дії запобіжного заходу в виді домашнього арешту, забороною Біляшевича Володимира Сергійовича цілодобово залишати житло містом цю вулиці над Яром 1-53 за виключення відповідного стану медичних закладів за відповідної необхідності продовження дії покладених ухвали Тромського міського суду Тромської області 26 жовтня 2018 року обов'язки встановити строк дії ухвали до 0 годин 0 хвилин 28 березня 2019 року. Я вважаю, що продовження домашнього арешту, якщо на початку було так постановлено судом, то нехай буде домашній цілодобовий арешт. Терендех для нього немає взагалі ніякого ні прощення, ні помилування абсолютно не буде. Любов Гадомська, Юрій Багрій. Новини.